Про нелегку долю зірок зі світовим ім'ям ми говорили не раз, але такого іще не було. Далі мова піде про Леонардо Ді Капріо, який мимоволі став причиною смерті колишнього чоловіка моделі Кеті Клірі. Велелюбність суперзірки Голлівуда ні для кого не секрет, як і його пристрасть до моделей. Саме тому, побачивши спільні фото актора і Клірі, її чоловік здійснив суїцид. Йдеться про знімки, які з'явились в мережі декілька тижнів тому. Кеті відправилась відпочивати в один з нічних клубів Канн, там папараці і застукали її з Лео. На знімках видно, як зірка щось ніжно нашіптує на вухо манекенниці, обіймає її і цілує. Світські хронікери припускали, що між знаменитостями тільки флірт, оскільки Ді Капріо зустрічається із Тоні Гарн. Та екс-коханий моделі Ендрю Шерн вирішив інакше. Як запевняє Daily Mail, побачивши на фото Кеті в обіймах популярного красення, він збожеволів від ревнощів. Та будучи на той момент у тирі, схопив зброю і вистрілив собі у голову. На момент самогубства Кеті і Ендрю, які одружились у 2010-му, уже були розлучені. Друзі колишньої пари стверджують, що Штерн дуже переживав через розрив. Сам Лео інформацію відмовляється коментувати. У мережі розгортається скандал навколо інтерв'ю американської актриси українського походження Міли Куніс виданню The Star Ledger. Ресурси стверджують, у ході спілкування із кореспондентом вагітна актриса була нервовою, грубою, нестриманою і занадто прямолінійною. А зараз і ми дізнаємось, чим журналіст викликав бурю емоцій зірки. Проблеми почались іще з першого питання. Міла не схотіла розказувати про своє дитинство, підкресливши, що про свій переїзд до Америки говорила неодноразово, і цю тему навряд можна назвати цікавою. Коли інтерв'юер спробував задати друге питання, Куніс перебила його на півслові та попросила його не задавати. Мовляв, вона і так знає, що питання стосуватиметься подій в Україні, та поквапилась пояснити. Той факт, що вона народилась і до 7 років прожила у Чернівцях, не привід асоціювати її з цією країною. Їй здається дивним, коли журналісти беруть інтерв'ю ніби про її творчість, однак пізніше тема змінюється на Україну, і саме це йде в заголовок. Далі Міла відмовилась коментувати своє самопочуття. Потім розкритикувала співбесідника за питання, чи не хоче вона приділити більше уваги драматичним ролям, а не комедійним. Знаменитість прямо заявила, що ненавидить подібні питання, бо люди не розуміють, що грати комедійні ролі нічим не легше, ніж драматичні. Наприкінці бесіди кореспондент почав вибачатись за нетактовні питання, на що Куніс відповіла: «Ні-ні, це було хороше інтерв'ю». А судячи з її попередніх слів, так не скажеш. Преса губиться у здогадах, дехто списує відповіді Куніс на гормональні зміни через вагітність.